Нещодавно один молодий чоловік замовив у нас три екземпляри пазлів формату А4 зі своїм фото. Здавалося б, звичайне замовлення, але як виявилося, ні. Після оформлення нам приходить смс про одне прохання. Звучить воно так. Ви могли б змішати ці три пазли в один? Коли я побачив це смс, я перебував у легкому шоці, тому що я сам часто збираю пазли і знаю, наскільки складно зібрати хоча б одні пазли формату А5. А тут клієнт хоче змішати три пазли формату А4 з різними фото. Звичайно, ми відповіли, що зможемо так зробити, але попередили, що збирати їх буде дуже-дуже складно. Відповідь була бойовою. Так і треба. Особисто я думаю, щоб розібрати і зібрати таке, потрібно близько 6-8 годин реального часу. Спочатку, щоб розібрати цю всю кашу, а потім ще й зібрати всі пазли. А що думаєте ви? Скільки б часу вийшло у вас на такий процес?